Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна, та Надія Васіна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день. І сьогодні у мене чемпіони. Арам Фоніан, чемпіон світу за версією WBF. І Ігор Фоніан, засновник Sparta Box. І, в принципі, ти і тренер, і менеджер, і все. Ну, більше як менеджер, промоутер і брат. І брат. Тренер у нас Володимир Ходоковський. Ходоковський, так. Слухайте, ви зайшли, ось ця коробочка, яка лежить, я не знаю, видно її чи не видно, ви в неї принесли ось цей WBF пояс. Це виходить, що, в принципі, два тижні тому, плюс-мінус, так, прийшов бій за титул чемпіона WBF, і ось WBO і IBO. Це попередні пояси. Кайф. Як так, попри таку складну ситуацію в країні, попри війну, ви чемпіони. Дякую за запитання. Можу сказати, що це все завдяки нашої країни, України. Тому що, як ми всі поєдналися в нашій війні, також ми поєдналися в нашому спорті, в боксі професіональному. Це команда всіх, і робота всіх, бажання не просто, що в Україні спорт існує, а продовжує розвиватись. Да. Ми знаємо, що наш ворог не дуже радіє, коли у нас більш-менш все гаразд, коли ми проводимо змагання, коли ми проводимо концерти. Вони також не розуміють, як так... Коли в нас ракетний обстріл, ми все одно продовжуємо жити, тому що нас рухає щось більше, ніж просто сила. Це внутрішня наша енергія українців. Я так кажу, тому що я народився в Україні, все життя живу в Україні. Для мене легше спілкуватися українською мовою, ніж російською, але ми тут всі привикли спілкуватися російською, тому в Києві, але багато людей, які зараз, розуміючи це, переходять на українську мову. І я взагалі вважаю, що ми зараз, це такий час, коли ми повинні створювати наше все українське. Тому що, що ми все життя, якийсь ток-шоу в Росії, після цього у нас якесь ток-шоу. Якісь там щось проходить, ми після цього повторюємо. Хочеться, щоб ми писали свою реальну історію. Ми це робимо на своєму поприщі, але не забуваємо, що в нашій країні війна, і ми це, знаєте, все поєднуємо. Ми поєднуємо благодійність, я – практичність, Арам – більш, так би мовити, да, в спорті, але завдяки його... Розвиваю розвиток нашої країни. Слухай, ти коли виступаєш, зрозуміло, ти як менеджер, одна історія, а ти от виступаєш, виходиш в ринг, наприклад, от зараз WBA, поговоримо, що він в Києві проходив і у Палаці спорту взагалі, в тебе, окрім, з якою метою ти виходиш? Зрозуміло, виграти, забрати пояс, але зараз війна, це більше вже... Як спорт поза політикою? Чи що це? Я можу сказати, що до війни, це спорт, мені треба завоювати пояси, стати відомим, заробити грошей. А зараз це ділиться вже на дві. Це перше, підняти флаг країни, по-перше, а вже потім, по-друге, пояси. І все. Слухайте, розкажіть мені, будь ласка, значить, Палац спорту, так, президент Федерації WBF приїжджав в Київ. Зрозуміло, я не пам'ятаю, що в 20-х числах січня було, але мені здається, як завжди, якісь то були ж там обстріли чи ще щось. Як взагалі проходили ці змагання? Тому що по відео ми зараз можемо включити якраз на Ютубі відео, побачити, доволі все красиво, яскраво, і ніколи не скажеш, що в нас, в принципі, велике повномасштабне вторгнення. Як це організовувалось? Наскільки це було складно? Чи були якісь то додаткові, задіяні сили безпеки?
Чи може в контракті там щось, якщо, не дай Боже, там обстріл і щось? Дивіться, ну, якби, ще раз скажу, що турнір так і називався «Всеукраїнський благодійний вечір професійного боксу». Чому всеукраїнський? Тому що реально вся Україна в це підключилась. І наші сили оборони все тримали на контракті, дякуючи ППО, дякуючи ЗСУ. В цей день була одна тривога, і це було десь в годину. Всі занервували, але в нас був план, що якщо це сталося, коли йде програма нашого турніру, то ми її призупиняємо, і всі люди виходять в бомбосховище. І так і вийшло? Там був, що в нас не було тривоги. Ага. Не було тривоги. Дякуючи Богу. Під час бою ще не раз було. Нашим воїнам в цей проєкт, так мовити, українського боксу не було повітряної тривоги, і люди мали змогу насолодитися цим процесом. Тому що якщо б це перебувалося, то воно вже б не ті емоції трошки би визивало. Так, я взагалі не зрозуміла, що це в Києві спочатку, тому що я дивлюсь багато людей, красива картинка, все там, ти боксуєш, всі вітають, потім бачу наші українські ведучі, думаю, ладно, може поїхали, потім в кінці таке палац спорту, ти бій за титул WBF, що? Клас. Ну, це був риск, так, ми... А як взагалі, хто організовував, додумався в гарному сенсі слова в Києві провести? Ну, хто? Це була моя ідея. Це була моя ідея саме в палаці спорту. Багато там різних фактів було, чому саме палац спорту. Багато людей казало, що це зараз не на часі, не потрібно, тому що люди не зберуться. Це дуже багато коштів, зараз не треба. Палац спорту теж, якщо б, от ви кажете, бачили по картинці, якщо б на картинці не там було б 2-3 людини, там 100-200 людей, то це б так не виглядало б. Так, людей було около 4 тисяч. Ну так, майже повний. Ну так, плюс ринг, плюс то сьо, плюс інсайд, так. Рінгсайд. А приїжджав президент федерації? Приїжджав сам особисто президент федерації ВБФ з Южної Африки. Він коли про це почув, що це саме в Україні буде дійство, то він сам особисто прийняв рішення приїхати, тому що каже, я ніколи не був в Україні і я хочу приїхати. А якщо в Україні є бокс професійний, значить люди живуть і я можу приїхати. Ну, кайф. А ви спілкувалися з ним? Була можливість так, якось поговорити, звичайно, розказати? Так, звичайно, ми познайомились, так, він все, так би мовити, пережив те, що і ми тут переживаємо, коли повітряна тривога, тому що за день, він приїхав за 3 дні до цього, були повітряні тривоги, він спускався. Ну, не всі далі, я ще спускався. Каже, а чому ви всі не йдете? Тому що, я кажу, у нас ППО. І воїни такі, що оборонять нас, але це все неправильно. Ми це розуміємо, люди повинні берегти своє життя. Береженого Бог береже. Ну, ми бачимо Бог, за нещодавно. І зараз ми бачимо, що те, що сьогодні сталося в Києві, це взагалі, Сьогодні. В середу було, чи ні, в четвер? Четвер, да. Слухай, Арам, більше до тебе питання. От дивись, в Києві проводяться такі змагання. Завдяки твоєму брату, не тільки всій команді, молодці. Ти спортсмен, і ми розуміємо, кожен спортсмен може як вигравати, так і програвати. І от наскільки це емоційно складно, особливо коли ми розуміємо, що дуже багато сил вже вкладено, і реально сили оборони допомагають. Всі знають про те, що проходить захід, що іноземці приїжджають. Ну, це величезна відповідальність. Не дай Боже, що там зрозуміло, не за наших помилок, а за ворога, але тим не менш. От як тобі ця емоційна вся складова давалася? Ну, знаєте, да, воно трішки складно, але. Ну, це треба з цим якось боротися, і ти знаєш, для чого ти це робиш, і якось так. Ну, треба виходити, треба. Ти знаєш, за що ти виходиш в ринг, драться. Ну, я бачила от останні хвилини Франциско Меркадо.
з ним боксував, і ти красиво так його, не в нокауті, я не розбираюсь. Нокаут. В нокаут. І так якось емоційно, так красиво, і я аж у якийсь момент думаю, о, боже, і що? І він якось, ну я не знаю, як не розбираюсь, коли ти, куди ти як його вдарив, але він якось виключився сильно. Я дивлюсь, він вже такий розгублений, лежить, і рефері також зразу йому не треба, лежив, тому що сильно кудись... Попав в висок. А, отак. В скроню. Перший раз, да, в скроню. А і другим вже десь туди і добив. І все. Слухай, ну да, я бачу, тому що рефері, він же йому той намагається встати, а той, видно, бачить, що йому не дуже гарно, що вставати, ліпше не вставати. А, гаразд, а ось, наприклад, ти з ним ти говорив, ну була можливість з Меркадо, з твоїм супротивником? Ну, у нас була, у нас розговор був без слов. Це на зважування, він мені не потиснув руки. Чому? Це, типу, ваші боксерські приколи, так? Да? Я не знаю, у мене такого нема. І вже в ринзі у нас був теж діалог. Слухайте, а скільки воно взагалі, ну, якщо можна так фінансово охарактеризувати, щоб, наприклад, на майбутнє, чи можливо проводити ще ось такі, ну, боксерські поєдинки в Києві? Ну, там, Львів, зрозуміло, там легше, там, чи Карпати, але Київ, столиця все ж таки. Ми, знаєте, живемо ж з вірою з вами. З самого початку, як війна почалась, ми живемо з вірою. Тому ті новини, які ми, звичайно, чуємо, вони нас трошки призупиняють, які поряд з нами проходять, наші друзі, військові, сотрудники органів. Це люди, з якими ми стаємо сильнішими кожен день. І ми живемо вірою в нашу країну, в нашу перемогу. І де б ми не були, на якому етапі. Тяжко, не тяжко, але ми йдемо вперед. Тому я вважаю, що ми всі повинні не зупинятись і йти вперед. Ми вільні, ми сильні, ми разом. Слава Україні! А, слухайте, дуже чудово, що от ви команда, ви прославляєте Україну, їздите за кордон. А, коли ви приїжджаєте туди на змагання, ось ми бачимо пояси, що і як реагує боксерська спільнота? А, чи є таке, що ви приїжджаєте і бачите, що реально там за Україну хтось хоче там, не знаю, допомогти фінансово, емоційно підходять, тиснуть руки? Як це відбувається? І що вони взагалі знають? Ну, я давай розповім свою, да, своє бачення. Ми не багато де були за часи війни, але виїжджали в Європу, були в Німеччині, були в Швейцарії, були в Англії. В Мексиці Арам буксував, так. Ну, я не був тоді, не поїхав на бої, але те, що бачимо в Європі, так, Європа підтримує нас. Ну, процентів 80 людей підтримує. Та навіть не Європа, а весь світ. Мексика ж не Європа. Ну, ви це відчуваєте? Як це проявляється? Ми в аеропорт приїхали. Я фотографувався зі своїм другом, з флагом, да, що ми прилетіли. І показують клас. Ну, вони знають наш прапор. Всі вже знають наш прапор. Боже, раніше, да. Раніше не знала. Завдяки такій кривавій війні і, в принципі, нашим героям нас знають. Гаразд, а якщо подивитися на санкції, які зараз є проти росіян? Зрозуміло, що ми говоримо про професійний бокс. Професійний бокс – це от ти представник професійного боксу, а є ще аматорський бокс. Так називається, аматорський, який входить в олімпійську програму. Так. Зрозуміло, що там санкції одні, а в професійному боксі інші. І те, що бачу і знаю я, що просто росіяни, вони переходять, ну, виступають за якісь-то клуби, правильно? Іншим прапором, чи взагалі без паспорт іншої країни, за яку вони виступають, правильно? Але залишаються все ж таки росіянами. Тобто так. Вони так обходять санкції. Ну, професійний бокс, вони просто беруть ліцензію іншої країни, а аматорський бокс, вони без прапору виходять. Якось так вони там. Ну, взагалі також беруть аїбовський паспорт, але іншої країни. Аїбовський паспорт що це означає?
це паспорт, який дозволяє тобі, як ліцензія, так, боксувати по аматорському боксу, по олімпійському боксу, називаємо це так. Також є ліцензія в професійному боксі. Ні, це я розумію, але... Це паспорт боксера. Паспорт боксера. Краще сказати. Угу. Гаразд. Ну, якось дивно воно виходить, що, окей, вони перейшли виступати за іншу країну, але все ж таки там нема такого, що ось перевіряють, наприклад, умовний, я навіть записувала зараз, якщо знайду, в Саудівській Аравії зараз, Батрібієв. Так, за Канаду. За Канаду він виступає, 1 червня він буде боксувати в Саудівській Аравії. І от він росіянин за паспортом, але виступає за Канаду. І тобто все, він такий чистий, нормальний. Вони ж не кажуть, там, типу, я не підтримую війну і третє, десяте. Чи як це відбувається? Ну, ви знаєте, Батрібієв нещодавно, це якщо ми про нього так, кажемо, так, боксував і взагалі такі сказав слова, що я не хочу в ефірі казати, в підтримку свого президента Кадирова, ви, мабуть, чули. Серйозно? Це, да, розлетілося там, ну, як вони кажуть, там, хто там сила. Тому... Ну, бачите, значить, бачите. Не всі підтримують Україну, да, там в Канаді роздали йому паспорт. Чи... Так в тому, будь здоров, правда. Вибачте, це правда. Ні, от це просто і дивно, що з одного боку такий величезний світ і бокс такий, ну, благородний, так би мовити, вид спорту, а з іншого боку, ось вони дозволяють. Чому? Чому це відбувається? Це що, заради грошей, заради чого? Залякування, я не знаю, як в дзюдо, там, зрозуміло, взагалі, дуже все складно. Люди меркантильні. І багато так, все проводиться ради грошей. Але, знаєте, вони ж юридично канадці. Тому світ не може там якось обійти свої правила, які вони самі ж і створили, знаєте. Навіть ну, по факту він канадець. Все. Але ми з вами все знаємо. І ви казали про санкції. Ну, і теж знаходять, як їх обходити. Так, вони на них впливають, я вірю, що рано чи пізно. Ну, наприклад, як впливають? Ну, так. Ну, є якийсь такий результат, щоб зрозуміло, що санкції реально там підбили росіянам? Я думаю, ми просто ще не на тому рівні, щоб казати, але те, що чуємо, що є люди, які з багатими там, мільярдери, називаємо їх так, то вони відчувають. Гаразд. А що робити, Бог з тими росіянами, що робити з нашою молоддю? От ти, приклад, ну, ви, команда, приклад того, що можна успішно виступати, боксувати, забирати пояси, організовувати під час повномасштабної війни в столиці величезні змагання, бій. А наша молодь? Де вона? Що вона робить? Багато дітей, дітлахів, хлопців, там, які могли, вони виїхали. Хтось вже повертається. Чи, який розвиток взагалі боксу аматорського, ну, і потім професійного в Україні? Ви знаєте, то я можу от там про свою там невеличку історію, да, розповісти. І взагалі, якщо так 90%, мабуть, відсотків боксерів, які досягли чогось в своєму житті в спорті, вони рухались в мотивації від чогось. А ми знаємо, що мотивація від набагато сильніша, ніж мотивація до чогось. Кожен боксер, так, який більш-менш досяг рівня, у нього є минуле, в яке він не хоче повертатись. В нього є якісь внутрішні, так би, внутрішні якісь нерозуміння з собою, може бути. А може бути просто бажання битися, бажання перемагати. Наша молодь, от, да, наша молодь, завдяки таким чемпіонам, які прославляють там, Володимир Кличко, Віталій Кличко, це перші, які вірвалися. Завдяки яким почали визнавати Україну? Україну, так. Бокс. Так, наша молодь почала
Я взагалі почав займатися боксом, тому що побачив бій Володимира Кличків і не зміг там, не почати там моє коріння. А ладно, я сама дивилася іноді, задумав, боже, як це круто. Прокидалися і на 1+1 чекали цей бій всі в неділю зранку. Ну, а що робити молоді зараз? Вони можуть прийти до тебе в «Спартабокс» займатися? Ти можеш займатися їх розвитком? Так. Ну, тому що зрозуміло, Арам вже окей, ви вже в процесі на високому рівні, але... У нас є різні програми в «Спартабокс». Ну, от, наприклад, розкажи, я Надя Васіна, я займаюся спортом, боксом, я хочу прийти, досягнути, ну, не такого рівня, але хоча б якогось. Так. От що треба? Які це інвестиції? Хто тренує? Там, яка команда у вас? От просто от поради. Зараз слухають нас, кажуть, ми хочемо, окей, ми не виїжджаємо з України, хочемо розвиватися, поїхати там. Ну, я не знаю, чи в збірну потрапити, чи виступати на міжнародних боксерських змаганнях. Дивіться, Академія «Спартабокс» так була побудована, і так був підбор таких тренерів, які можуть тренувати на різному рівні. Це психологи, це, тому що тренер – це повинен бути в першу чергу психолог, він повинен розуміти, що людині потрібно, особливо тій людині, яка приходить в зал, як ви кажете, не потрібно змагання, а потрібні там для себе якісь духовні цінності, тому що в самій драці багато духовної частини. Не кожен технічний боксер має стільки духу, щоб там битися з більш сильнішим боксером. Це все такі тонкості, які треба відчувати. І от ви кажете, я хотіла би прийти там на тренування. Знаєте, зараз дуже багато жінок тренуються. А це ще часу... це мода? Це до Араму приходять, щоб подивитись. Взагалі, з того часу, як ввели в олімпійську програму жіночий бокс, з того часу почало багато жінок займатися боксом, тайським боксом, боротьбою навіть, бойовим самбо. Хокей у нас жіночий розвивається, давайте так. Ти скажи, що ну, треба. Я кажу зараз про Спарту. Щоб прийти в Спарту. Щоб прийти в Спартабокс, треба прийти. Це ключове. А ти вливою, то я поняв, що треба прийти. Як прийти? Треба ж набрати. Можна не набирати. Куди? Ні, ну серйозно. Ну, ми знаходимо. Клуб «Спартабокс» знаходиться на Шулясті, Олександра Довженка, 3. З якого, по який вік ви набираєте? Чи одразу арамчиків? Чи будь-який пілоніка? Вік. Будь-якого віку. З 5 років у нас є групи для дитин, для дітей. І в нас є групи для дорослих, в нас є групи для професійних спортсменів, в нас є групи для олімпійських спортсменів. Також у нас дуже розвинуте бойове самбо, тренує дуже легендарна така особистість. В боксі у нас теж тренують легендарні особистості. Юрій Нужненко, чемпіон світу з професійного боксу, Володимир Золотарьов, тренер братів Кличків. Ну і багато спортсменів міжнародного класу. Наскільки можливо зараз, якщо от дитина, підліток, там приходить, який вже займався боксом, в «Спартабокс». Ти ж також тренуєшся там в залі, на тебе можна подивитися. Так. Так, я приходжу коли. Через скільки? Можна ефір завести? Поїхали на тренування. Поїхали, так. Беремо пояси. Як, що далі? От зрозуміло, тренується. Після ти кажеш, так, можна тебе там розвивати, давай, я беру тебе, як ти будеш, я буду твоїм менеджером, і ведеш кудись далі спортсмена, правильно? Так. На сьогоднішній день, наскільки взагалі це реально, ось так от крок за кроком розвиватися, як ви зараз? Це все залежить від бажання, по-перше, людини, яка прийшла, що вона хоче, просто займатися, чи хоче на професійний ринг, чи на аматорський ринг. Все залежить від людини. Від бажання і від його, скажімо так, можливості. А от скільки, наприклад, ну окей, я розумію, що фінансово це дуже по-різному все, але от зараз у вас іде підготовка до бою. Ви тренуєтесь в залі. Зрозуміло, окей, зал орендувати не треба, він вже є, він там приносить якийсь там, я не знаю, фінансовий... Ну, взагалі, зали – це не фінансовий якась там бізнес, де ти заробляєш гроші. Саме головне, щоб зал...
Ну, от, функціонував. Ну, зрозуміло. От ти тренуєшся. Надія, ти хочеш спитати, скільки треба, щоб підготуватись до бою? Да. От зараз ти готуєшся до нього. Да, ну, на якому рівні? На якому рівні? Все залежить. На моєму? Ну, мені треба пройти як мінімум вітамінізацію. Це $3,000-5,000. Це тільки, да, взяти так. Медицина. Тренер. Моя їжа. Їжа. Ну, мені ж треба якось гарно їсти, щоб я з 73 ганяю до 63-50, 10 кілограм. Ну, це все багато. Ти прям як гімнастка, я згадую, у нас також, поки ми не помирали на вагах, уже просто там в стані такому нас не відпускали. Гаразд, а де у вас зараз буде бій? Куди ви готуєтесь? Поки немає конкретної дати і конкретного місця. А що якщо перейдемо від вас до Усіка? Сьогодні я тільки що почула новину про те, що Ф'юрі сказав, що він травмувався. А це вже вдруге така ситуація повторюється, наскільки я пам'ятаю. Ні, не вдруге, це вперше. Ні, вдруге. Вдруге. Ну, зривається бій. Зривається бій, так. Да. З такої ж причини, з травми. Тому що я Красюка слухала якраз, і він казав, що це, типу, нема питань, бувають травми, але це вже вдруге така ситуація відбувається. От. Ви як професійні люди, ти наскільки. Ладно, Ігор, ти. Ні, не давай я скажу. Ні, давай скажи. Я скажу, так. Я вже просто давав комусь інтерв'ю, Алакі Панчо, по-моєму. Це або вони хочуть, щоб більше інтерес підтягують, або, звісно, він краще, може він і справді би отримав травму. Або він хоче, щоб якось зламати Олександра Усіка емоційно, да, морально. Але я вже казав, що Олександр не вчора прийшов в бокс, і зламати його таким, я не знаю, у нього не вийде. Ну, знаєте, у англічан є така особливість, вони... Ну, ти готуєшся, за місяць вони дзвонять, кажуть, що давайте дата буде раніше чи пізніше. Вони зривають таким чином підготовку, твій моральний настрій. Правильно? Ну, може бути. Де може бути. Ми ж кажемо про те, що можемо, ми не можемо знати. Але я точно знаю, як професійний боксер, що ти готуєшся, і в тебе може статися така причина. Це розсічення, це якась травма руки, ноги, все, що хочеш. І таке буває. Тому я вважаю, що це реально розсічення. Завдяки нашим героям ми зараз сидимо в студії і можемо виборювати пояси і прославляти Україну по всьому світові. В боксерській спільноті хто воює і хто, не дай Боже, загинув? Знаєте, я хочу вшанувати пам'ять загиблих спортсменів всіх видів спорту. Знаю особисто своїх учнів, які зараз воюють, яких вже немає. Твої учні загинули? Так, Андрій Ярчевський. Це мій був учень. Він не професійний спортсмен, але він настільки любив бокс, що, ви знаєте, його настільки переповнювала любов до боксу, повага до свого тренера, що там, коли я там дізнався цю новину, то я собі дуже довго місце не знаходив. Скільки йому років було? Він дуже молодий був. Йому 22 роки було. Сам пішов? Сам пішов. Сам пішов, мобілізувався. А скільки... Вибач. Ні, запитайте. Хто воює зараз? Яка кількість взагалі боксерів пішла воювати? Може, хтось з ваших знайомих? Знайомих, так, але з професійних спортсменів. Знаю точно, що і збірники України, які зараз воюють, є хлопці, які вже завершили свою кар'єру спортивну, але все одно зараз зі Збройними силами України. Знаю спортсменів, які в нашому також залі тренуються, які стали до сил оборони.
до сил наших органів, так би мовити. У вас не було думки, коли почалась повномасштабка? Ви взагалі де були? Що відбувалось? Тут. Ми були в Україні. Але там через деякий час, коли ми живемо в Варварах, і коли вже ми чули, що ось вони дуже поряд, а вони були в Київській області, там на нас багато друзів. Там Заворожки взагалі, чи ДРГ у вас там щось було на початку? Да. Так, ні, вони зайшли, колону зупинили перед Броварами. Так. Я пам'ятаю, Олег Лісогорплавець мені фото-відео кидав, каже, тут щось в Броварах. Це наш друг, так, да, він тут, і ми всі, знаєте, як об'єдналися і почали щось робити. Кожен на своєму місці. Перший місяць я розумів, що у Арама контракт в Німеччині був, і нам потрібно було туди виїхати, щоб його підписати. Це було дуже важко зробити, але міністр спорту дозволив нам це зробити. Коли ми виїхали туди, і у нас не склалося там, ми не підписали контракт, я одразу повернувся в Україну. Одразу. Це був травень місяць. Це був травень, червень. Це був червень місяць. З червня місяця 2022 року, там буквально 3 місяці, я відсутствував 2 місяці, сорі. Якщо перейти до вашого аукціону на турнір, на бою, який відбувався в січні. У вас було 4 лоти, так, які треба було розіграти, але щось пішло не за планом і максимально позитивним не за планом. Що було? У нас було 4 лоти. Які? Це була рукавичка боксерська з білого золота, украшена брилянтами. Зробив пан Булковський. Це такий ювелір-боксер. Потім в нас була можливість нагородити чемпіона після матчу. Тобто тебе? Да, надіть на мене пояс. Ми тоді не знали, хто, ми вірили. Зрозуміло. Перчатки підписані нашим президентом. Це самий головний був лот, рукавички з підписом Володимира Зеленського. Він давно нічого не підписував нікому, тим паче на аукціони, але для цього дійства він це зробив. І в цьому карті вже пішло не за планом, тому що один із наших партнерів, ОНК, вони, коли дійшло до них слово, підняли руку і кажуть, я даю 5 мільйонів гривень і забираю всі лоти. Віктор Мілевський, да? Він одразу. І ніхто не перебив його. Слухайте, кайф, я так розумію, це на відбудову Дюсушор в Миколаєві. Це на відбудову Дюсуша в Миколаєві, де тренувалися чемпіони, такі Сергій Дерев'янченко, Олександр Ключко і ще багато. І також половину ми збирали на підрозділ Махно, це департамент патрульної поліції України, і також на бойові хрущі, це ССО. Ми вже другий турнір і їм допомагаємо. Якщо чесно, то в нас ще є тренери, які працюють в «Спартабокс», вони військові. І ми теж допомагаємо. Деякі сюди не повертаються взагалі, тільки там, на нулі. Ну, тому що це наша війна, це ми повинні. От ми не повинні бігати від ТЦК, від... А якщо призовуть? Я працюю в поліції. Брат мій. Сказав мені. Та ні, Ігор, ну ти за мене. То ще, якщо призуть, треба йти. Що? Кладеш пояси і береш. Так, да, ну якщо є, у мене є роль, яку я я можу робити, да, і я роблю вроді би хорошо. Я піднімаю флаг нашої країни. Ну, якщо тоді вже стоїть задача, що от мені кажуть, що ні, це вже не важливо, іди воюй, тоді треба йти воювати. Разом переможемо. Дякую за таку подію, яка сталася в Києві. І проводьте ще, це дуже важливо. Дякую вам. І проводьте в Україну таких, як Томас Бах, який все не може зрозуміти, що в країні війна, а не конфлікт, і інших спортсменів і представників різних. Дякую. WBO, IBO. ВБО. Так, щоб ми пришвидшили перемогу. Слава Україні!
Героям слава. Почуємося на наступному тижні. Дякую.